19 депутатів Мукачівської міської ради внесли пропозицію про скликання позачергової сесії. Серед питань порядку денного депутати пропонують про дострокове припинення повноважень секретаря міської ради Яни Чубирко. Також депутати вирішили заслухати звіт міського голови, заступника міського голови, першого заступника міського голови, звіт керуючого справами виконавчого комітету Мукачівської міської ради та інше. Скликати сесію депутати запропонували на 10 годину 23 березня 2022 року.